Звичайно, рівненські молодіжні організації переймаються проблемами європейської інтеграції та побудови громадянського суспільства. Але сьогодні для них існує більш нагальне питання – де взяти гроші на свою діяльність. Будь-які спілкування в цьому напрямку є корисними, тому присутні з великим інтересом слухали гостей із Польщі. Проводимо таку досить широко розбудовану діяльність о характері спілкування. Ведемо широку суспільну діяльність. Społecznym, nie politycznym, bo organizacja jest apolityczna. Naголошую суспільному, не політичному, тому що наша організація є аполітичною. Organizujemy właśnie takie seminaria. My проводимо такі семінари. Organizujemy programy młodzieżowe. Organizujemy також різні молодіжні програми. Год основания нашей организации в Польше это 1995 год. И вот цели, которые мы реализуем, это конечно, поддержка идеи европейской интеграции. Это главная наша цель. Интеграции и политической, и культурной, и межчеловеческой. Молоді польські громадські діячі, здається, знають, де сьогодні можна знайти кошти на організацію найрізноманітніших заходів. Крім того, вони зацікавлені у просуванні зв'язків на Схід, тобто в бік України. Подібну співпрацю не зупинять навіть те, що поляки представляли аполітичні організації, а серед рівнян більшість була молодих політиків. Для того і створений молодіжний європейський центр, сказав один із представників Рівненського громадсько-політичного молодіжного об'єднання, щоб представляти наші інтереси у відносинах із поляками. Втім, це не єдина мета молодіжного євроцентру. Водночас проведення цієї зустрічі так якби і стала презентацією нашої організації. Європейський молодіжний центр об'єднує молодих людей, молодих політиків, науковців, журналістів, державних службовців, які бачать майбутнє України саме у європейському співтоваристві. Наша організація сприяє, це основне завдання організації, сприяти інтеграції України до європейського співтовариства. Це і економічні інтеграції, і культурні інтеграції. Схожа організація із тих, що беруть участь у сьогоднішньому заході, це Унія європейських федералістів із Лодзя, яку представляє тут Міхал Багінський. Показником ефективності цього заходу стане продовження співпраці рівненської молоді з поляками. Адже пропозиції, які пропонувалися як одними, так і іншими, варті того, щоб бути втіленими у життя.